Бордові. Дивіться, які класні бордові в мене є. Новенькі. Нові, новесенькі. Дивіться, які тут два пальчики. Два пальчики будуть, бачите, відрізнятися. Вони такі, бачите, бордові, пальчики коричневі. Ось такі нові, новенькі, дівчата. Класні, нові. 30 гривень. 30, дівчата, нові перчатки, рукавички. Код буде 31, 30 гривень. Такі бордові, бачите, пальчики йдуть коричневі. Указательні. Ну, ви поняли, що для телефона там. Ось такі нові, дівчата. Можна підлітку, можна дорослому. Вони підходять на мою руку. Вони нові. Ой, код буде 31 за 30 гривень новенькі. Бордові з такими коричневими пальчиками, дівчата. Код буде 31. Ніхто не